Першу негоду побороли. Сьогодні вночі в Кропивницькому випало понад 3 сантиметри снігу. Пориви вітру сягали до 19 метрів за секунду. З негодою відзвітували комунальники, міста та області впорались. Працювали всю ніч, щоб дороги були чистими. Люди особливих нарікань на їх роботу не мають. Як відпрацювали, перевіряла наша Валентина Шаповал. Через мокрий сніг та сильний вітер без світла залишилось понад півсотні населених пунктів. Про це повідомили в Кіровоградобленерго. Наслідки одразу взялися ліквідовувати спеціалісти. Без електропостачання 57 населених пунктів Кіровоградської області, з них 11 частково. В Петрівському, Голованівському, Кропивницькому, Світловодському, Маловинківському, Олександрійському, Олександрівському та Новоукраїнському районах. У Кропивницькому дороги чистили всю ніч. Працювали 13 одиниць техніки, повідомили в міській раді. Щоб не було ожеледиці, шляхи посипали. Використали понад 400 тонн суміші. Працювали 300 комунальників. Два екіпажі патрульної поліції, які проводили профілактичну роботу серед тих водіїв, які паркували свої транспортні засоби або намагалися паркувати в недозволеному для цього місці. Вони проводили профілактичні заходи, і комунальна техніка більш якісніше могла працювати. Кропивничани наслідки негоди майже не помітили. Проте не всі високо оцінили роботу комунальників. Ну, не зовсім. Немного не дорабатують. Техніки, мабуть, не вистачає. Тут, допустимо, добре, а по окраїнам там бардак. Водій Ігор вважає навпаки. Каже, проїзд забезпечили з самого ранку. Проблем не було в жодному мікрорайоні. До зими ніяк не готувався. Ну, так. Ждав, що вона в будь-якому варіанті буде. Дорога була посипана. Водіям області всю ніч допомагали рятувальники. З ускладнених ділянок доріг діставали 7 вантажних та 2 легкових автомобіля. Прибирали рятувальники й аварійні дерева, що падали на проїжджу частину. З метою ліквідації наслідків погіршення погодних умов підрозділи управління ДСНС України у Кіровоградській області протягом зазначеного періоду залучались 19 разів. Завтра синоптики знов прогнозують сніг, проте комунальні служби запевняють, до боротьби зі стихією готові. Відповідно до прогнозу очікується ще 3 дні значне пониження температури. Комунальні підприємства готові працювати і сперечатися з негодами. Валентина Шаповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.